Культурне життя влітку не завмирає, воно просто виходить із стін закладів на відкрите повітря. Втім, кому до вподоби музейний затишок, знаходить і зараз собі заходи до смаку. Хочу нагадати, що в Музеї українського живопису триває фестиваль поліграфістів, дизайнерів і книжкових ілюстраторів. До 28 липня на експозиції можна побачити колекцію унікальних світових плакатів про освіту, зібрання зразків сучасного книговидання, серію графічних ілюстрацій та анімовану абетку Рутенія. На неї хочу звернути вашу увагу особливо, адже це оригінальний український шрифт, який існував до 1700 року. Відомий каліграф і книжковий графік Василь Чебаник розшукав по архівах цю допетровську абетку і створив на її основі сучасний шрифт Рутенія. Він більш виразний та елегантний. Той, що використовують зараз, утворився на основі голландської антикви і є таким спрощеним гібридом латинки та кирилиці. Ось такі пошуки Василя Чебаника були доповнені ілюстраціями 33 відомих сучасних українських художників. Кожен майстер створив самобутню оригінальну ілюстрацію до кожної літери. Але і на цьому автори у такій синергії не зупинилися, вони пішли трохи далі і вирішили залучити відомого художника-аніматора Дмитра Лісенбарта. Саме він створив анімовані зображення. Експозиція, грубо кажучи, складається із трьох дуже сильних домінант. Це тематична лінія Василя Чебаника у образотворчості, яку він нам являє. Це творчість молодих митців, які створили самобутні ілюстрації. Ну і врешті дуже сильна мультимедійна складова, яка і оживляє безпосередньо ці ілюстрації і робить цей проєкт більш доступним, більш зрозумілим для глядачів найширшого вікового діапазону.